У місті Ескішехір на північному заході Туреччини свято там напередодні запустили Трансанатолійський газогін. Труба з'єднає країну з газоносним родовищем в Азербайджані, звідки блакитне паливо транспортуватимуть на турецькі ринки. Тож Анкара не лише забезпечить енергоносіями себе, а й матиме змогу продавати надлишок до Європи, не залежатиме від поставок російського газу. Протрансанатолійський газогін вкрай важливий для країн південно-східної Європи, адже це шанс розвинути свою енергетичну інфраструктуру, а відтак стати привабливою для іноземних інвесторів. Трансанатолійська труба частина південного газового коридору. Туди входять також Південно-Кавказький і Трансадріатичні газопроводи. На шляху до Туреччини частину палива відбиратиме Грузія, а вже з турецьких ринків рушить далі до Греції, Албанії та Італії. Запланована пропускна здатність цієї труби 16 мільярдів кубометрів. Із них шість поставлятимуть до Туреччини. Ще 10 йтимуть в Європу. Трансанатолійський газогін почали будувати три роки тому. Проект обійшовся сторонам у 8 мільярдів доларів. Протяжністю майже 2000 тисячі кілометрів. Нині труба пропускатиме 16 мільярдів кубометрів на рік. А вже за п'ять років його пропускну здатність більше до 22, а згодом і до понад 30 мільярдів кубів. Перші поставки до європейських споживачів це буде Греція. Почнуть за рік.